Пане Вікторе, ми якраз цей момент, коли ви говорили про те, що знаєте все про нього, скільки йому років, чим він займався, були слова представника прокуратури, і, власне, могли б ви якраз розповісти зараз, повторити спочатку, розповісти все, що знаєте про цього чоловіка, як довго він працював, чому він тільки зараз потрапив в поле зору наших правоохоронців? 71 рік, не буду називати прізвище, нехай його оприлюднене слідство. 71 рік, він в 93-му році звільнився зі Служби безпеки України, до цього служив в КДБ. В нього була, я б так сказав, яскраво виражена політична проросійська така направленість його риторики. Якщо в інших, можливо, така сама залишалася, да, десь там прихильність до Росії, до Радянського Союзу, то в нього це було все в активі, він не полишав активних політичних якихось там заходів, приймав участь у всіх мітингах проросійських і антиукраїнських сил на Львівщині, був неодноразово виступав на мітингах, зокрема на 1-9 травня. Але ви знаєте, у Львові завжди закінчилося якимись там зіткненнями і непорозуміннями, грубо кажучи. І оця його активна позиція, я так розумію, що вона була зафіксована ворогом. Йому, напевно, було запропоновано працювати в іншій царині. І я, власне, чому наголошую на цьому, що я не виключаю, що от таких от списки таких активістів по регіонах, вони мали можливість брати, власне, з списків тих проросійських і антиукраїнських структур, які діяли на території інших областей. Тобто ми, справді, ну, я маю на увазі, що Україна, контррозвідка має перевірити ті списки, і по тих списках, я думаю, що ще не одного такого агента можна буде виявити. Я от хочу якраз про це запитати, бо цей чоловік сказав нашим колегам, що він є членом правозахисної організації, яка взагалі створена в Німеччині, працює в різних країнах, і в тому числі от в Україні. Впродовж 30 років він працює на цьому напрямку. Відповідно, в нього там, це вся його група працівників цієї організації можуть бути такою агентурною мережею? Треба перевіряти. Я не виключаю, що він просто міг їх використовувати в темну, да, там давати якісь завдання, а люди навіть не розуміли, що вони їдуть і для чого вони опитують. Одні думають, що вони опитують, тому що там є порушення прав людини, а потім з'ясовується, що це опитування розвідувального характеру, який можна було використати для інформування ворога. А така співпраця все одно є порушенням закону для цих людей? Незнання не знімає відповідальність? Я думаю, що так, але якщо вони чисто визнають свою провину, ну не провину, а то, що чим вони займалися, передуть цю інформацію, я думаю, що скоріше всього, що ті люди, ну якщо, я ж не знаю, як там слідство буде йти, що, до чого вони були дотичні, що вони передавали, яку інформацію. Але якщо людина не нанесла шкоди державі, то я не думаю, що їх будуть притягувати до кримінальної відповідальності. Є в нас відповідні механізми звільнення від кримінальної відповідальності, якщо людина вчасно повідомила про свій проступок.